впали вбиті всієї землі. Бог пам'ятає всякі зло, які були причинені Ізраїлю. Він каже, що прийде час, що Вавилон мусить впасти за вбитих Ізраїльових. Бог це все пам'ятає. І суд над Вавилоном ми бачимо в об'явленні, і ми минулого разу трошечки про це говорили, і об'явлення 17 розділ, 18 говорить про те, як падає Вавилон, як Вавилон буде засуджений. І Вавилон на сьогоднішній день це є, власне, це поклоніння тим богам, так? Іштарі і Ваалу. І Фамузу однозначно, Фамуз то, що має своє місце. І Адоніс, Атіс, це взагалі жрець Іштарі. А Фамуз хто? То, що з Вилкою. Ага, з Вилкою. Атіс. Фамуз. О, це дуже цікава річ, так? Все впирається в релігію, все поклоніння, кому хто поклоняється. І як просто несвідомо перемагає. Це не то, що несвідомо, це пропаганда все. Це все нав'язується людям. Людям сказали, люди вірять. Так цікаво сьогодні. Нана Яківна прийшла і мені розказує. 22 декабря, день рівностояння, сонцестояння, ми то все буде празднувати. Все отсюда починається і так далі. Хтось їй сказав, вона в це вірить. Ну це астрономія, це так є. Це астрономія, так, да, це є. Ну, взагалі, по язичницьким канонам, що 25 грудня – це народження, власне, Ваала. День народження Ваала. А день сонцестояння – це 22-го? 25-го, ну, по-моєму, трошки. 22-го. 22-го, вона там зупиняється, так, починає, так, день так, стає так, довше, починає ставати. 25 вже стає довше, да, трошки. Там воно пару днів рівне стає. О, і це з язичницької релігії теж. І вона це знає. Да? І як людині розказати, щоб вона поміняла свою релігію? Да? Як людині допомогти, щоб вона вийшла з цієї релігії? Тільки Євангелія, тільки слово. Проповідь Євангелія. А що було той час в Україні? У нас? До які були? В ці часи? Да. Я думаю, що народи ще так далеко не дійшли. Що? Ярило сонце. Скоріше за все, що Асирійська імперія, от, там все, всі народи були там, в тих сконцентровані там, в тих краях. А чи вже сюди на Україну? Я думаю, що вони сюди почали рухатися після народи. Тому що Асирія, коли була розпорошена, Бог розпорошив ці народи асирійські. То що вони пішли від Асирії? Ну, це не Асирія. Асирія – це імперія. Там є всі народи, різні народи. 10 колін Ізраїля в Асирії, уявляєте собі теж. І вони потім є розповсюджені по всій землі, тому що Вавилон – ну, вашу ідею. Це і про це. Я вважаю, що навіть є ці шулікописи. Ну, хтось був. Чого нема? В 612 році Вавилон захоплює вже Ізраїль. А? До того часу вони вже захопили. Ну, тут на Україні ж люди жили? Ну, жили, звісно. Ну, тут, яка тут була цивілізація, якщо Рим появився теж після розвалу Асирії? Трипілля там якесь було. Просто там було цих, їхні два божества, щось похоже з рогами. Та там сьогодні рогами. Ну, ми ж не про них говоримо. Це, знаєш, звідки джерело цієї інформації, якщо не з радянської історії? Ні, ну сподіваюся, дуже важко по розкопках щось встановити. Я там чув по розкопках, глечики зліплювали, що там клеїли і так далі. І по якомусь методу вуглецю щось там встановляли і сказали, що тут взагалі кам'яний вік був. І тут були дуже цікаві народи тут жили, дикі племена і так далі. Я не думаю, що десь були дикі племена. Може там хіба десь там в Росії. Древляни коли живуть? Древляни вже, це вже тисячний рік. Після Христа. Після Христа наші літописи починають писати. Так, то що приїжджали стайки і дивилися їхні захоронення, то ж світові історики приїжджали. Та ні, та ти що, ти бери, то історики, вони тобі не розказують. Єдиний документ, якому варто вірити, це Біблія.
Ми дивимося по Біблії, як рухалися народи, як вони розвивалися. Але з точки зору тільки єврейської, з точки зору євреїв. Ні, це не стосується. Чому це з точки зору євреїв, якщо ми сьогодні говоримо про пророцтво на Ніневі, на асирійський народ? Так, але згідно того, в Україні ніхто не жив, тому що говорили тільки про Росію. Так, хіба там пише, що не жив? Ні, ну як ми можемо вчати історію України тільки по Біблії? Ну, ніхто не має історію України, не розповідає. Знаєш, ми дивимося переселення народів від Ноя, як народи рухалися, куди вони йшли, як вони розвивалися. І якщо після Ноя нікого не було, ми це віримо, правильно? Що на Україні як трипілля не було тут. Чи було? Було. Трипілля. Чому вони пішли? Я все пішов сюди на північі, був ще тоді. Ну, єфетичні народи. Вони були, просто Бог працював не так. Так, так. Вони, знаєте, я думаю, що нам треба триматися історичних даних, які є в нас в Біблії. Тому що якщо ми почнемо через якісь археологічні розкопки, якийсь дядько щось там розкопав, ми знову Радянський Союз. Знову історію починають крутити, да? Починають туди-сюди рухати історію. І ми бачимо, коли почала розвиватися цивілізація західна, після того, як Асирія була зруйнована. Рим побудували в той час зразу. Якщо Рим збудували тоді, то Київ трошечки пізніше збудували. Київ пізніше, значно. Значно, точно. Да. Ну, я вірю, що ці народи, вони пішли, асирійські народи, пішли туди на захід будувати Рим. Хтось почав будувати Рим, хтось пішов сюди, на територію України. Сказали, асирійські народи, вони семіти чи не семіти? Ну, 10 колін Ізраїлю – семіти, а ці остальні – це ізмаїльтяни, аманітяни і язичники. Вони всі разом там попанували. Да, тому що цікаво, що там були семіти, тому що Авраам звідти пішов, да? А там його брат залишився. Це куди ходили одружуватися постійно Авраамові діти. Ось там були Нахор. Ну, це семіти. Територія Сирії. Це семіти. Да. Да. Ну і Вавилон. Там язичники. Німрод народився від кого? Треба подивитися. Може і Єфрет. Може і Єфрет. Ну що саме цікаво? Що? Ми бачимо історію, як рухаються народи. І ми бачимо, як Бог діє. І ми бачимо і релігію цих народів. Іштар і Ваал. А бить це хто, коли поклонялися ізраїльтяни, ми купили оминули, то хто то? А, вони з Єгипту, з Єгипту, з Єгипту взяли бика. Він хто? Бик? В Єгипті хто був? Бог. Ну, а хто? З того кола? Ну, то, напевно, там в Єгипті був цей Асіріс і Ісіс, весь він там зв'язан, там ж многобожжя було, там було ж куча різних богів. Но основна релігія це була, от власне цей Бог Ваал, і богиня любві. Тобто цей Аля Фалос, це у нас так само плодовитості, як і в Римі був тут то саме, так? Так, так, і сюди. І в нас так само це, як його, ну що нас ставлять на Різдво Несуть? Так. Ну, сіна соломи скручений. Так, особливо в тих древлян, до речі. У Львові ж то є, як це називається? Дідух. Дідух. Особливо тих древлянських народів, вони там були такі дуже ярі язичники. Тому на сьогоднішній день, якщо дивитися на Волинь і Рівенщину, вони до сьогоднішнього дня ставлять хрести і з такими бантиками. Бачили? Так. Да. Ленточки. Не бачили. Не бачили? Так, да. На дорогах не стоїть. Це теж ще звідти від Іштарі з Ваалом. Да, коли поклонялися Фалосу. А це можна спробувати? В Іштар була п'ятикутна зірка саме? На голові? В Астарте. В Астарте? От я казав Радянський Союз, де там воно було? Ти так просто сказав, але не показав, де поклонялися Астарте. Якось коли розказував про це. Імперія, так. Ті всі символи, що вони взяли їх туди. Так. Є всі символи, залишилися. Зірка і те все остальне. То воно все звідти? Є, так.
Це треба. Ти колись передачу вів, я розказував цілу передачу про ці всі речі і казав, що ці, як воно називається, стела, оці палки поставлені височені символа стар. Так, до сьогоднішнього дня стоять. Вони сіять по всьому світі, тому що Вавилон захопив весь світ. Релігія Вавилону — це і є поклоніння тим Ваалу і Іштарі. Стало так спиншку називається, ну, там височений стовп. Стела або обеліск там. Ми про це другим разом ще поговоримо побільше. У нас нема часу. Ну, що саме важливе, ми знали, що є Василія релігія, і коли імперія захоплює іншу імперію, релігія переходить з нею імперію в іншу імперію. Це релігія плоті, яка бореться постійно з релігією Якова. З релігією Ізраїля. З релігією обітниці. До сьогоднішнього дня. Це все йде війна за розум людини. Ісус Боже, дякуємо, що ти звільнив нас від ідолів. Боже, звільнив нас, Боже, від того язичництва. Боже, дай нам пізнати тебе, пізнати істину, яка є в тобі. Дякуємо за благовісників, добра і миру, Боже. Хтось прийшов і сказав, Боже, про твою благодать і милість до нас, Боже, про твою любов безумовно. Боже, дякуємо тобі за те, що ти є наш Господь, наш Бог, благословений народ, якому ти, Господь, благослови нас через нас, всіх людей, во ім'я Ісуса. Амінь. Амінь.